Параграф 12. Явища природи. Як вам відомо, явища це зміни, що відбуваються з тілами природи. У природі відбуваються різноманітні явища. Світить сонце, стелиться, туман, дме вітер, біжать коні. З носінини проростає молода рослина. Це лише окремі приклади. Щоденне життя кожної людини також сповнене явищ, які відбуваються за участю штучних тіл. Наприклад, їде автомобіль, гріється праска, звучить музика. Озирнувшись довкола, ви бачите і зможете навести чимало інших прикладів явищ. Учені поділили явища природи на групи, розрізняють біологічні, фізичні хімічні явища. Біологічні явища усі явища, які відбуваються з тілами живої природи, тобто організмами, називають біологічними явищами. До них належать проростання насіння, цвітіння, утворення плодів, листопад, зимова сплячка тварин тощо. Фізичні явища. Ознакою фізичних явищ є зміна форми, розмірів, місця розташування тіл та їх агрегатних станів. Коли гончар виготовляє горнятко з глини, змінюється форма. При добуванні кам'яного вугілля змінюються розміри шматків цієї корисної копалини. Під час руху велосипедиста зазнають змін розташування велосипедиста і велосипеда щодо тіл, які знаходяться обабіч дороги. Танення снігу, випаровування і замерзання води супроводжуються переходом речовини з одного агрегатного стану в інший. Під час грози гуркоче грім і з'являється блискавка це фізичні явища. Погодьтеся, що наведені приклади фізичних явищ дуже різноманітні. Та якими б різноманітними не були фізичні явища, у жодному з них не відбувається утворення нових речовин. Фізичні явища, явища, під час яких нові речовини не утворюються, а змінюються розміри, форма, розташування, агрегатний стан тіл і речовин, з яких вони виготовлені. Хімічні явища вам добре відомі такі явища, як горіння свічки, утворення іржі на залізному ланцюгу, скисання молока тощо. Це приклади хімічних явищ. До хімічних явищ належать явища, під час яких з одних речовин утворюються інші. Хімічні явища знайшли широке застосування. За їх допомогою люди добувають метали, створюють засоби особистої гігієни, матеріали, ліки, готують різноманітні страви.